Приїхали на об'єкт. Тут раніше встановлювали ці сходи. Зараз монтуємо перила. Андрій зараз їх монтує. У нас виходить балясина біла, стовп білий, такого більшого формату. І сам поручень в колір сходинок. Ось так має, ось такий має вигляд. Далі буде тут те продовження так само цих поручнів. І по цій стороні так само. Можливо, завтра вже закінчить. Так. Планово. Завтра планово закінчить, так. Ось так застосовуємо кріплення. Тримається надійно. І плитку без всякої досить. Плитка не тріснула. Дуже добре. І тут перила ж буде заходити поручень в цей, в стіну, так, правильно? Так, буде завернути. В стіну. Буде завернути в стіну. Реально цікаво подивитися на готовий варіант. Кому потрібно сходи, замовляйте, ми виробники.